Незламний і волелюбний український народ продовжує захищати свою землю від агресора, гнати і нищити його. І навіть у надважких умовах ми залишаємося щирими, знаходимо сили допомагати і підтримувати один одного. Вітаю в ефірі Alex Inform, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про героїчну боротьбу з ворогом, добрі новини і загалом все найголовніше, як завжди, у нашому випуску. На початку розповімо про ситуацію на фронті, зокрема, Запорізькому напрямку. Втрати ворога, а вони відчутні. А також допомогу від міжнародних партнерів, які не залишають Україну у біді. Хроніки воєнного стану. 289-та доба героїчного спротиву українського народу навалі агресора. На Запорізькому напрямку противник здійснив обстріли з танків та артилерії по районах 14 населених пунктів. Зокрема, Времівки, Великої Новосілки і Новополя Донецької області та Дорожнянки, Гуляйполя, Новоданилівки і Степового Запорізької області. За інформацією Головного управління Нацполіції в Запорізькій області, за добу окупанти обстріляли 15 населених пунктів. Надійшло 33 повідомлення про руйнування будинків і об'єктів інфраструктури. На сусідній Дніпропетровщині ворог обстріляв 3 громади, повідомляє обласна військова адміністрація. По Нікопольському району гатили з градів і важкої артилерії. Постраждалих немає. У Херсоні ворог вдарив по житловим кварталам, пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки. 8 мешканців отримали поранення, та Збройні сили України в боргу не залишаються. Противник продовжує зазнавати втрат. 7 грудня поточного року в результаті вогневого ураження районів зосередження окупантів у районах міст Бердянськ, Токмак, Мелітополь, Енергодар, Дніпрорудне, Пологи та Васильівка Запорізької області втрати ворога склали близько 240 осіб пораненими, знищено 3 склади боєприпасів і близько 20 одиниць військової техніки різних типів. Розгорнутий на базі Токмацького протитуберкульозного диспансеру шпиталь повністю заповнений пораненими військовослужбовцями російських окупаційних військ. Загалом із початку вторгнення ворог зазнав важких втрат. Понад 93 тисячі окупантів, близько 3 тисяч танків і 6 тисяч бронемашин, а також різні артилерійські системи, повітряна, наземна і морська техніка. Словаччина ухвалила новий пакет військової допомоги для України. Зокрема, в нього війде система розмінування. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також Словаччина підтвердила свій намір допомагати Україні зі зброєю, фінансами, санкціями та членством у Євросоюзі. Та не всі розуміють небезпеку будь-чого еревського. Знаменита «Ла Скала» у Мілані відкрила сезон оперою «Борис Годунов». Обурені українці і ті, хто їх підтримує, вийшли на пікети з синьо-жовтими прапорами і закликали не сприяти пропаганді агресора. Японія також готує свій другий пакет енергетичної допомоги нашій державі. Він буде включати поставки трансформаторів, вимикачів, роз'єднувачів, кабелів, дротів, ізоляторів та всього іншого, що необхідно для відновлення української енергосистеми в умовах злочинних обстрілів агресором її об'єктів. Відомий на весь світ Бенксі став почесним громадянином Ірпеня. У документі міськради йдеться, що британський вуличний художник, який залишив на одному зі зруйнованих рашистами будинків своє графіті, таким чином привернувши увагу світової спільноти до масштабів руйнувань та закарбувавши в історії своєю творчістю боротьбу міста та ідею його відродження. Тим часом агресор закарбовує себе у пам'яті українців та й усього світу, хіба що своїми злочинами. Черговий ракетний обстріл території Запорізького району. На місці побувала наша знімальна група. Так, сьогодні виглядає єдина дорога, що сполучає два села Запорізького району. Вночі еревські нелюди ракетами С-300 зруйнували полотно. Навколо голе поле, жодних об'єктів військового або подвійного призначення, навіть інфраструктурних, немає. Зранку комунальники вже притягли техніку, що має ліквідовувати наслідки обстрілу. Жителі села, які тимчасово були позбавлені транспортного сполучення, розповідають, окупанти здійснюють терор мирного населення. І канонаду ардуелей тут чують постійно. Уже так ото, закрила очі, а чи спала, чи не спала, таблеток обнула і все.
і ждемо, поки утро. Ми вже привикли, ну як, знаєте, який привик. Вроді би як десь воно. Пораніше то було там 4 августа, то баби і хату, і сараї, і літню кухню, ну, в общем, все. А у сусіда вирвало, попало в садок. Володимир цієї ночі чув, коли ракета вцілила по дорозі. Каже, не ховався, бо ж гепає щодня і боятися вже втомилися. Чули, що впала ракета, мабуть. Та тут кожен день гупа. Приїжджайте, послухайте днем, ночі. Гепає кожен день. Ми не спимо, коротше говоря. Чи не страшно? Чого не евакуюєтесь? Так, куди нам евакуватися? Толя, ти чого не евакуюєшся? Нема куди. Нема куди. Потолки попадали, ремонтуємося потихеньку. От і все, що я вам можу сказати, рідні мої. Валентині Іванівні 72 роки. Жінка вправно порається з велосипедом, адже це сьогодні єдиний доступний для неї транспорт. Нікуди не виїжджала, а от молодь села було поїхала. Хоча на зиму почали повертатися. Як ото гучно було, люди виїжджали, жили в Запоріжжі чи де там у своїх знайомих, а потім чи в знайомих, чи просто хто давав прихисток, а потім назад. Ну, поверталися, ну не всі. Були в Польщі люди. Місцеві жителі запевняють, все подолаємо і все поборемо. Люди просто живуть, працюють, тримають господарство. Держим, да. А що, помирати, що ли? Держимо поки що. Держимося до останнього. Будемо держатися. Люди кажуть, і в страшному сні не могли уявити те, що зараз відбувається на території України. Коли це таке було, що ну, не то, що Росія на Україну. Як казали брат і сестра, ну так же було, так. Ну, а бачите, що? Ми розоружалися, а люди вооружалися. І все. Однак навіть найстарші представники радянського покоління, які проживають в Україні сьогодні, за весь цей час чітко усвідомили, хто агресор і кому треба дякувати в лапках за зруйновані життя, міста і дитинство наших нащадків. Не вгамовуються окупанти на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Не шкодують навіть дітей. А дехто з місцевих мешканців погоджується працювати з ворогом. Про ситуацію, що склалася там, на сьогодні, розповідаємо далі. Окупанти готують чергові провокації на Запорізькій АЕС. За інформацією Енергоатому, на території захопленої атомної електростанції рашисти завезли кілька реактивних систем залпового вогню. Цю зброю загарбники розмістили біля 6-го енергоблока поруч із територією станційного сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. Після серії бавовни, що завітала до Бердянського аеродрому, загарбники вимкнули усі засоби комунікації. Місцеві жителі скаржаться, що у місті вже впродовж кількох днів не працює інтернет-провайдери та мобільний зв'язок. Окрім цього, на місці події вже впродовж кількох днів працює техніка та броньовані швидкі РФІ. У захоплених школах триває зомбування дітей. Окупаційна влада вела у шкільну програму «Урок. Розмова про головне». За інформацією місцевих жителів, дітям показують документальні фільми та ролики про РФ з висоти пташиного польоту та втовкмачують, що України не існує, а їхня батьківщина – Раша. Окупанти несуть свої традиції у захоплені міста. 9 місяців двори та вулиці перетворюються на стихійні звалища. У подвір'ях багатоповерхівок контейнери переповнені побутовими відходами. Більш того, сміттєзвалища з'явились вже навіть уздовж пішохідних зон. І поки одні мелітопольці на фронті зі зброєю в руках звільняють наші землі, інші рахують свій прибуток. Так, у тимчасово окупованому місті почали з'являтись вивіски із новими назвами магазинів. Підприємці, що погодились на співпрацю з ворогом, приваблюють покупців асортиментами святкових прикрас, меблів та мобільною технікою. Та є й гарні, приємні і життєстверні новини з нашої області. Нагороди представникам органів місцевого самоврядування, придбання техніки, слова підтримки рятувальникам, приводи радіти і пишатися є і під час війни. З нагоди Дня місцевого самоврядування, що нещодавно святкувався в Україні, президент Володимир Зеленський відзначив державними нагородами представників місцевої влади.
В Запорізькій області орден за заслуги третього ступеня вручили сільським головам Малобілозерки Сергію Вовку, Таврійська Миколі Свириденку, Преображенки Володимиру Сідуну та Малинівки Володимиру Шишу. Селищний голова Комишувахи Юрій Карапетян відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а його колега зі Стопногірська Ірина Кондратюк орденом княгині Ольги третього ступеня. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет відвідав Запорізький національний університет і Національний університет Запорізька політехніка, де ознайомився з матеріально-технічною базою закладів, оглянув укриття та поспілкувався з колективами. Також під час візиту він зустрівся зі студентами. На спільній нараді з представниками місцевих органів влади, правоохоронцями та ректорами, зокрема і переміщених університетів, обговорили підсумки вступної кампанії поточного року, перебіг освітнього процесу, безпекові питання та перспективи вступу 2023-го. Асоціація міст України у співпраці з дитячим фондом ЮНІСЕФ для забезпечення сімей, постраждалих внаслідок агресії, спрямувала Васильівській міській територіальній громаді 1,5 мільйона гривень. Гроші були використані на придбання планшетів учням навчальних закладів громади для організації онлайн-навчання. Сучасну техніку урочисто вручив голова Васильівської ОТГ Сергій Каліман. Головним призначенням пунктів незламності є створення комфортних умов та надання різноманітної допомоги громадянам, в тому числі і психологічної. Щоб створити святкову атмосферу та підняти настрій усім відвідувачам, рятувальники облаштували новорічні ялинки в усіх пунктах. Поблизу зелених красунь співробітники ДСНС встановили скриньки побажань. Кожен відвідувач може залишити слова підтримки тим, хто стоїть на сторожі безпеки громадян, ліквідовують страшні наслідки ворожих атак, підтримують людей у скрутні часи. Усі слова подяки обов'язково побачить кожен запорізький співробітник ДСНС. Громадська організація «Спільно Хаб» разом з ПРООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу придбала для велопатруля в Запоріжжі 12 велосипедів та оснащення для них. Цей підрозділ був створений у 2016 році. Весь цей час його співробітники здійснювали патрулювання паркових зон та місць відпочинку в обласному центрі. Пересуватися на велосипеді ґрунтовими дорогами та стежками швидше, ніж пішки, та зручніше, ніж на автомобілі. Тому саме велопатрулювання в таких місцях значно ефективніше. Тепер з новим транспортом правоохоронці зможуть ще краще виконувати свою роботу. Врятуватися від війни, обстрілів і окупантів. Одним з українських міст, звідки люди евакуйовувалися тисячами, був багатостраждальний Маріуполь. А одним з міст, що прийняло переселенців, стало Запоріжжя. Вимушено переміщені особи згадують і розповідають про те, що пережили за цей час. Це багатостраждальний та героїчний Маріуполь. Місто, яке впродовж 83 днів окупанти рівняли з землею. Нелюді гатили з усіх видів озброєнь – по пологовим будинкам, багатоповерхівкам, лікарням, школам, заводам. Всюди, де ховались від снарядів місцеві жителі. Ті, кому вдалося виїхати звідти, говорять, ніколи не забудуть, як починався той роковий ранок 24 лютого. Це 24-го, 4 часа утра, як бахнуло. В окнах так світло, таке освещення, світ зразу на вулиці виключили всі люди, що поняли, що війна. Потім как-то так до утра немножко успокоилась, а потом начала опять бомбить. Вот, уже к вечеру там на Восточном у нас что-то поразбивали, уже по телевизору передали. Вот, свет уже отключили. Магазини как-то позакривали. Обстріли не вщухали ні вдень, ні вночі. В результаті у Маріуполі пошкоджено або зруйновано понад 90% житлового фонду. Немає світла, води та тепла. До 8 марта були стекла розбиті, окна повилітали, і криша, вроді, повреждена була. Тому що там син знаходився немножко ще, а коли теж осколки попали в нього, він оттуда уїхав, ушов із дому, і в город він прийшов пішком. Для дочки, вже ранений, з паличкою. А где-то числа 12-13 ми взагалі з Маріуполя виїхали. Уже почали сильно бомбити і кошмар. Тисячі родин були змушені тижнями ховатись у підвалах та бомбосховищах.
готувати їжу на багаті та вмиватись вологими серветками. Очень, ну, как бы, и сама дорога была тяжелая, плюс маленький ребенок, как бы, поэтому, да, было тяжело. И блокпости, и, ну, ехали колонной, поэтому тяжеловато. Это уже была необходимость, как бы уже не стоял вопрос, ехать или не ехать, просто понимали, что только так можно более-менее как-то дальше жить, потому что остаться с маленьким ребенком на руинах тоже не вариант. Пані Анастасія евакуювалась разом із дворічним сином до Запоріжжя на початку березня. Жінка розповідає, гадала, що все закінчиться за кілька днів. Однак, коли обстріли почали частішати, ухвалили рішення їхати. Найбільше хвилювались за дитину. Поначалу не реагував, тому що ще особо не розумів, але вже потім як-то більше і більше, воно і громче було, тому вже почав реагувати, пугатися. Ну, якщо спить, то не слышить. Тобто, як би, ночі більш-менш спокійно було, а днем страшно. І йому страшно, і нам страшно. Маріупольці, які через війну втратили свої будинки, родичів та мирне життя, кажуть, вони ніколи не пробачать ворогу, його підступності та агресії. І навіть знаходячись у відносно спокійному Запоріжжі, переселенці впевнені, деокупація їхнього рідного міста наближається і перемога разом з нею. Наближають перемогу і наші військовослужбовці. І не лише зброєю, а й піснею. На війні все буває та залишається місце і для творчості, і для натхнення. Запорізький нацгвардієць тримає оборону і водночас бойовий дух своїх побратимів. З перших днів війни на захист країни стали тисячі українців. Викладачі та айтішники, торгові менеджери та бджолярі, будівельники та робітники промислових підприємств. Серед них і запоріжець Роман Кривошей. Форма, статут – для нього це частина життя, бо з 15 років навчався в ліцеї захисник, працював в експертній службі МВС. Війна не стала для нього несподіванкою. Тож, відвівши сім'ю в безпечне місце, Роман став до лав Нацгвардії. Але майже все свідоме життя поруч з ним була музика. Ще в 15 років я зацікавився гітарою. Ну, гітарою я цікавився, мабуть, підсвідомо завжди. Але в 15 років мені все ж вдалося отримати свою першу гітару. І до рук музики в мене була цікавість. А писав вірші взагалі з 11 років. Тобто воно мало так статися. Музика – це взагалі, ну, по життю це моє поруч. Я інколи не знаю, що важливіше, якась робота більше займає, ну, важлива, чи моє хобі. Перед війною Роман перебував у творчому пошуку, намагався серйозно зайнятися музикою. Цьому бажанню не змогла перешкодити навіть навала агресора. Нацгвардієць продовжує писати музичні твори, а його побратими стають свідками народження нових пісень. Маєш, брате, шлях свій до кінця пройти, щоб на власні очі мій узріти ти. Ми честь відстояв тоді свою. Війна – це стрес, це постійні емоції, і вони виливаються. Я під час війни я дуже багато творю, пишу, набагато більше, ніж за мирного часу. Ми ж раз на тиждень, раз на два тижні збираємось, в залежності від зайнятості по службі, і співаємо пісні. Деякі вже навіть мої нові пісні на пам'ять знають, підспівують хлопці. Приємно. Зараз Роман перебуває у відпустці. Він зміг побачитися з мамою та сестрою, що виїхали з тимчасово окупованої території. На жаль, від батьківського будинку в Оріхові залишилася тільки цегла. Тож бажання звільнити рідну землю надихає бійця та додає йому рішучості. А ще під час відпустки хлопець встиг попрацювати над записом кліпу з відомою київською співачкою Касатка Інга. Є пісня «Вальхала Келінг», така вікінговська, дуже популярна в соцмережах, під неї там під цей звук знімають багато відео. Я її
адаптував під наші військові реалії про українських козаків, військових вікінгів. І в неї дуже багато переглядів, там до мільйона підкрадається. І звернула на неї увагу київська співачка, касатка Інга, і спочатку виконала свій варіант, ну, на мій текст. І тепер ми знімаємо повну версію, студійний запис, кліп, і пішла на зустріч керівництво бригади, мені якраз цю відпустку дало для того, щоб я займався записом та зйомкою кліпа. Так що чекаємо скоро на вихід першого якісного матеріалу. Як зізнається сам Роман, ідеї та натхнення в нього на декілька життів. Віримо, що всі його плани обов'язково здійсняться. Надихають українців і випуски нових патріотичних марок. На цей раз погасили відразу дві – в Запоріжжі і Херсоні, присвячені зброї перемоги і звільненню міста. В Запоріжжі відбулось спецпогашення чергової марки від «Укрпошти», що отримала назву «Зброя перемоги». На ній зображені зразки військового, вітчизняного та закордонного озброєння – «Вільха», «Нептун», «Стугна», «Байрактар», «Джавелін», «Хаймарс». Тираж – 200 тисяч примірників. Я хочу, щоб ми вшановували їх подвиг кожного дня, не тільки в свята, не тільки 6 грудня, а кожен день ми дякували нашим захисникам, нашим захисницям за те, що вони на сьогодні боронять кордони нашої країни, вони відстоюють нашу незалежність, вони кожного дня наближають нашу перемогу. Марка «Зброя перемоги» благодійна, тому частина коштів від продажу буде переведена на підтримку ЗСУ. Так, нам потрібна перемога, але нам потрібна ще витримка, потрібна щоденна робота для того, щоб допомогти нашим хлопцям, які сьогодні в окопах боронять нашу батьківщину, відвойовують наші землі, щоб у них були все можливості реалізувати всі наші мрії, жити в вільній, незалежній, цілісній, єдиній Україні. Традиційно поштовий випуск можна придбати в міських відділеннях або в офіційному онлайн-магазині «Укрпошти». Ще одну марку погасили у Херсоні. «Укрпошта» вела її в обіг з назвою «Херсон – це Україна». Присвячена вона звільненню обласного центру від загарбників. Тираж – 900 тисяч. На марці зображений символ Херсонщини – кавун. Ажіотаж і попит величезні. Людей можна зрозуміти. Вони довго чекали на деокупацію і тепер, у тому числі і придбанням цієї новинки, можуть своєрідним чином закріпити успіх наших захисників. 9 грудня у світі – Міжнародний день пам'яті жертв злочинів геноциду, вшанування їхньої людської гідності і попередження цих злочинів. Українці, як ніхто інший, знають, про що йде мова, і досі потерпають від цього. Але ми переможемо. Про все найголовніше ви завжди можете дізнатись в ефірі нашого телеканалу на сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Пам'ятайте, українці незламні. Вірте, ЗСУ найсильніші. І все буде Україна!